Повідь шоста і остання, Батоська поразка переконала молдавського господаря, що марно сподівався перемоги від Польщі. Він добровільно змирився з союзом і своїм грізним сусідом. Красуні Розанді наказали вивчати козацькі пісні, неодмінно сподобатися своєму судженому, пишучи Хмельницькому листа, із запевненням, що майбутній союз сповнює його радістю, Лупул благав тільки не присилати в'яси Тимоша з військом а надто з підмогою татар. Як тільки батько одержав заложників, Тиміш із кількома козацькими ескадронами вирушив у дорогу. Його в'їзд у столицю Молдавії був одним із найвеличніших видовищ, вихований у степах між суворими воїнами. Тиміш спочатку почувався ніяково у дворі, що славився своєю вишуканістю, і не знаходив відповідних слів на вітання, з якими до нього зверталися. Довелося Виговському, призначеному наставником Тимоша, узяти на себе дякуванні господареві, його дружині і навіть вродливій наречені. Однак гарно збудований Тиміш, правний меткий воїн, що тільки наздобув звитягу, сподобався домні Розанді та її матері. Амбітна і зарадна жінка із задоволенням дивилася, як в їхній дім входить мужній та заповзятливий воїн, котрого вона сподівалася використати у своїх власних інтересах. Як жоден інший дрібний східний володар Лупул потребував відданого йому керівника військом, ненависний пригніченому народові і вельможам, яких бачив лише своїх суперників, господар жив у постійному страху перед бунтом. Не один боярин нагло умирав під час гучного бенкету, влаштованого господарем. Інші ж бояри, що викликали підозру своїм спілкуванням чи великими статками популярністю, гинули по дорозі додому або у своїх палатах. Не було жодної шляхетської родини, яка б не вимагала кровної помсти, і такий зять, як здавалося, був здатний переконати молдаванів, що вони марно силкуються позбутися ярма. Правду кажучи, потаємні наміри старого Богдана викликали занепокоєння, однак дружина господаря тішила себе думкою, що чарівність домни Розанди гарантуватиме їй повну прихильність зятя. Відбувши весільну церемонію в ясах, під час якої двір господаря постарався пов'язати етикет молдавського двору з козацькими звичаями, Тиміш із дружиною у супроводі свого тестя вирушив до Чигирина. Доволі вже знесилена Польща відчувала загрозу з боку Московії та Швеції. Обидві держави мали до неї претензії, пов'язані з порушенням дипломатичного етикету. Незважаючи на неодноразові попередження, польські магнати опустили в листах до царя кілька його офіційних титулів. Ось чому він лаштував військо на кордоні з Литвою. Що ж до королеви Христини. То вона небезпідставно скаржилася на те, що Ян Казимир, потомок скиненої династії Ваза, вживав в офіційних документах титул шведського короля. Якщо спочатку причини для розриву здавалися дріб'язковими, то внаслідок пихатого тону, яким висловлювався протест, неважко було зрозуміти, що йдеться до війни. Однак польський король і більшість сенату закривали очі на небезпеку і думали лише про те, щоб завдати козакам поразки. І змити із себе ганьбу за батіг. Даремно найбільш розсудливі королівські радники переконували, що треба дати Україні спокій, і, перш ніж Хмельницький потрапить до рук царя чи шведів, з якими вже провадив переговори, приборкати його незначними поступками, та зуміли домогтися лише того, що на Україну вирушили нові комісари, проте їхні інструкції, продиктовані, мабуть, ще перед батойською битвою, викликали ще більшого озлоблення. Справді, коли один із комісарів мовив до Хмельницького, що він зможе дістати пробачення короля за умови дотримання білоцерківського договору, то гетьман аж скипів од люті і, вихопивши шаблю, крикнув: Вибачення? Для себе? Звичайно, мій злочин у тому, що я стримав козаків і татар після розгрому Калиновського, не дозволив їм ринути на Польщу, знищити її і дійти аж до Рима. А тепер. Ви говорите мені такі речі, ніби я не знаю, які ви хитрі? Чи, може, гадаєте, що не відаю про ті воєнні приготування, яке розпочав проти нас король? Лють Хмельницького, оголена шабля, яку він їм тицькав підніс, як пише один польський історик, налякала посланців короля. Посол, узялися вони пояснювати, ніби осел, якому дали поклашку, не спитавши на це його згоди. Існує таке слов'янське прислів'я. Усміхаючись, Хмельницький вклав шаблю у піхви і закінчив розмову вічливіше, ніж її розпочав. Додав, однак, що дотримується зборівського договору, і укладе мир лише тоді, як усі його умови поляки будуть виконувати справедливо і беззастережно. Король не мав війська, а Сейм відмовляв йому в необхідних ресурсах для того, щоб таке військо скликати. Та все таки він удавав, що збирається вступити на Україну з набраними ополченцями та охоронними загонами посполитого рушення. Однак, втративши кілька місяців налаштування жовнірів, які відразу ж взялися дезертирувати, бо їм нічого не платили, узимку був змушений відкласти свій похід. Те, чого не зумів зробити король, намагався здійснити звичайний шляхтич із великим загоном добровольців. Згуртованих його відважністю та відчайдушністю, суперник і спадкоємець слави Яреми Вишневецького Чарнецький вступив на Україну посеред зими, несподівано захопив і сполив кілька містечок, посіяв тривогу в Братславському воєводстві, де володарював полковник Богун. Польський герой мав зустрітися з гідним себе суперником. Повідомлений про те, що наближається Хмельницький з великим військом. Богун замкнувся в укріпленому місті монастиріщі і чинив завзятий опір. Після нечуманих зусиль і значних втрат, поляки подолали лінію укріплень, однак Богун відступив у великий монастир, що дав назву містові, і відмовився від будь-якої капітуляції. Як підпалили монастир, козаки продовжували стріляти через вікна. Взявши від них клятву, що радше загинуть у вогні. А не здадуться в полон. Богун із кількома козаками вислизнув з монастиря, щоб приспішити гетьмана. Казали, що він іде походом на допомогу своєму полковникові. Покинувши укріплення, козацький полковник зауважив, що натиск шляхтичів послабшав. Коли військо йшло на штурм, чернецький був тяжко поранений стрілою, яка пробила йому дві щоки. Він впав, захлинаючись кров'ю, що бухнула в горло, а богун. Відразу ж повернув назад і з татарськими вигуками атакував поляків зі спини. Захитавшись, було після поранення командира, поляки тепер кинулися утікати, не звертаючи увагу на те, що мають справу із жменькою людей. Покидали трофеї, поклажу і більшість своїх поранених. У тій паніці сам Чернецький ледь не потрапив до рук козаків, та якісь добровольці кинули його з непритомнілого сани. Тієї зими воєнні сутички більше. Не поновлювалися, не турбуючись Польщею, старовище якої добре знав, Хмельницький вів таємні переговори з Царем та Швецією і водночас керував походом на донецькі землі. Перебуваючи в ясах, Тиміш звірився Луполу в деяких планах свого батька. Ми купимо в султана Волощину, говорив він. Проженемо звідти радула, тоді хай ракоці остерігаються. Ми не забули, що він зрадив нас під Берестечком. Хмельницький мріяв про те, щоб заснувати ніщо інше, як козацьку державу. Відвертість чи балакучість Тимоша долинули незадовго до господаря Волощини і трансильванського князя. Вважають, що жінка Стефана Бурдуца, логофета чи канцлера Молдавії, вирвала цю таємницю у свого чоловіка і переказала її радолу приятелеві їхньої сім'ї. Обидва князі, відчуваючи небезпеку, вирішили, що найкращий спосіб протистояти бурі скористатися з відсутності Тимоша, прогнати Лупола і зайняти Молдавію. Вони запропонували трон бурдуцу, який прилучився до змови. Лупола атакували водночас з обидвох сторін. Його зрадили, покинули піддані. І він мусив незадовго шукати захист у Кам'янці, де урядував з кількома полками тогочасний коронний гетьман Станіслав Потоцький. Хмельницькому залежало на тому, щоб повернути Лупу Лав'яси і покарати князів змовників. Треба було підкупити диван, аби він не образився за вторгнення у данинні землі султана. Посланники гетьмана відбулись дарами до державців порти. Які віддавали Дунайське князівство, так би мовити, на прилюдний торг. та все ж, не чекаючи наслідків переговорів, Тиміш рушив з полком козаків, карпатських гуцулів, татар і невеликою кількістю колишніх русських повстанців, яких Хмельницький певно хотів збутися. З цим військом, що становило близько 12 тисяч воїнів, Тиміш увійшов у Молдавію, зайняв столицю, розбив змовників і змусив Стефана втекти до Волощини. Сповіщаючи про цю легку перемогу, написав батькові, пародіюючи слова Цезаря прийшов, переміг, але не побачив ворога. Навівши в Молдавії лад, він пішов у Волощину. Змовники об'єдналися і тепер самі вже завдали поразки Тимошу на берегах Телігола. Літописці докоряють йому в тому, що він надто поспішно відступив із регулярними козаками, залишивши руську піхоту на знищення. Її волохи порубали безжально. Треба повбивати цих псів, щоб вони випустили здобич, казав їхній полководець. Лупол був уже у безпеці. Тиміш із тещею та кількома тисячами козаків закрився у Сучавській твердині, важливій фортеці, де говорили, переховувались скарби господаря. Змовники... Розпочали її облогу і незабаром дістали підмогу з Польщі, Ракоці зумів з нею помиритися. А за той час Ян Казимирі з великим зусиллям набирав військо, спроможне воювати з козаками в їхньому краї. Все їм дав дозвіл скликати Ополчення. Стурбований тими приготуваннями а надто союзом Польщі із Трансильванським князем, Хмельницький вдався до невдалої спроби захопити королівські війська на місці їхнього постою, а далі. Став нарешті поважно думати над тим, щоб податися під захист царя. Аби взнати думку народу, скликав у Тернополі велику раду, на яку разом із козаками прибуло багато селян руських провінцій. Більшість з них була погано настроєна проти гетьмана, і обізнана з тим, що він відправив послів до Константинополя, звинувачувала його в тому, що він хоче зробити їх залежними від порти. Рада розпочалася запальним словом Хмельницького. В якому він, окресливши похмуру картину становища країни, хотів показати, що порятунок існує лише в захисті з боку могутньої держави. Хто має бути цією державою? Московія, Туреччина, Польща? Більшість селян русинів і навіть козаків віддала перевагу цареві, усі з огидою висловлювались про те, щоб стати підлеглими султана. Лише один полковник Богун подав голос за угоду з Польщею, за умови. Що вона гарантуватиме шанобливе ставлення довіри та привілеїв запорізького війська? Можливо, що цю пропозицію не обговорювали, рада розійшлася, вирішивши, що звернеться ще раз до короля, вимагаючи виконання зборівської угоди. Хмельницький сподівався на рішучу відмову. Проте коронний гетьман дійшов до того, що затримав арештованим полковника Адамовича голову послів, повідомивши козаків, що прийме їхні депутації лише тоді, як видадуть свого ватажка, зв'язаного по руках та ногах. І з одного, і з другого боку розпочалися активні приготування до війни. Наприкінці липня 1653 року. Коли польське військо збиралося вирушити в похід, із грізним ультиматумом прибуло московське посольство. В ультиматумі переповідалася сотня різних листів, адресованих польськими магнатами цареві, з такими огріхами етикету, як пропуск титулів, невічливе звертання та інші подібні вияви невихованості. Цар вимагав, щоб винних скарали на смерть та посли. Додали щось страшніше від попереднього, їхній володар міг би вибачити правопорушників за умови, що Польща припинить ворожі дії проти козаків, поверне захоплені унятами церкви і, нарешті, суворо дотримуватиметься статей зборівської угоди. Олексій Михайлович уперше виступив на захист України. Що може бути більш знаменним, як подібні слова? Проголошені Хмельницьким на відкритті Ради в Тернополі. Навіть для найменш здогадливих не могло бути сумніву, що цар і гетьман діють погоджено, і все ж Сейм і король далі вперто проводили свою жалюгідну політику. На очах послів коронне військо рушило на Кам'янець, аби підтримати волоських і трансильванських змовників та перекрити Хмельницькому шлях на Молдавію чи навіть захопити Україну. Посли відбули геть, давши зрозуміти, що війна неминуча. Московське військо вже стояло табором на кордоні з Литвою. Король написав литовському коронному гетьманові, що він цілком покладається на нього в захисті держави. Замість слати йому воїнів та гроші, король збирався використати свої останні можливості для покарання бунтівників. А за той час Сучавська фортеця. Чинила опір усім намаганням змовників, і, незважаючи на ту підмогу, яку змовники діставали з усіх боків, їм не вдавалося ступити ні на крок ближче. Серед добровольців, що прибули з Польщі, був князь Дмитро Вишневецький, котрий декілька років тому просив руку до Нерозанди. Він ніколи не бачив свого суперника і нетерпляче чекав, щоб помірятися з ним силою, чи радше. Позбутися його не вельми лицарським способом. Польські шляхтичі, колишні бранці Тимоша, з якими він по людяному повівся, показали на нього, коли той обходив захисні вали. Князь відразу ж наказав навести на нього пищаль. Поціливши в лафет гармати, на яку сперся тиміш, ядро порозкидало осколки дерева, які важко поранили Гетьманенка в голову та ногу. Ті рани спочатку не виглядали смертельними. Але тут ще з'явилася рожа, яка на четвертий день звела його зі світу. Те, Теща Тимоша приховала цю смерть від козаків, які з надзвичайною мужністю продовжували битву під керівництвом полковника Івана Федоренка. Та як тільки козаки дізналися правду, то готові йти за Гетьманенка навіть на смерть, заявили, що чужинцям нічого не заборгували і хочуть припинити бій. Тоді перед козацькі лави вийшла жінка господаря у жалобі із заплаканими очима. Ви були сміливими воїнами, поки жив тиміш, мовила вона. Чи ж тепер зрадити його славі, покинете нещасну жінку, яка втратила сина? Хіба ви забули, що я мати тієї, яка носить у своїй утробі спадкоємця імені Хмельницького? Почекайте ще кілька днів прийде Богдан і врятує вас. Він уже в умані, я знаю. Страждання та благання тієї жінки, яка прив'язувала їхніх поранених і разом з ними переносила злигодні, схвилювали козаків. Здійнявши догори правицю, заприсяглися боронити її до останньої краплі крові. Вони стримали слово, незважаючи на голод і спрагу, хоч ворог безперервно атакував. Врешті, побачивши крайні виснажені залоги, жінка господаря сама звільнила Федоренка від присяги і зобов'язала його припинити бій. Він домігся почестих умов для козаків. Ті повернулися на Україну разом із жінкою господаря та його сином та кажуть, що Стефан Бурдуц наказав відтяти хлопцеві ніс, аби та табритка рана перешкодила йому зайняти вітцівський трон ту мить. Коли було поранено Тимоша, із сучави відбув гонець він розшукував Хмельницького на чолі -ти тисячного війська, що стояло на кордоні. Першим бажанням гетьмана при звістці про небезпеку, що нависла над сином, було мчати в Молдавію. Однак старшини одноголосно заперечили проти цього мовляв вони взяли в руки зброю для захисту рідної землі, а не інтересів господаря. У розпалі суперечки, Хмельницький вихопив шаблю і поранив руку полковникові Воронченкові. Побачивши, що потекла кров, опам'ятався, тричі поклонився козакам і попросив вибачення за свій гнів. Потім звелів дати цим людям меду і сказав із сльозами на очах: Діти мої, напийтеся, тільки не судіть мене. Зрадівши з такої покірливості, Козаки стали підкидати шапки, вигукуючи: Пане гетьмане, веди нас, куди бажаєш. Ми готові йти з тобою. Хмельницький мав вади властиві всім козакам, а ті за це ще більше любили його. Користаючись доброго настрою своїх козаків, гетьман залишив Золотаренка і трьома полками в Чернігові для захисту України, а сам із добірними частинами війська рушив у бік Молдавії. Надто пізно. Через кілька днів, дійшовши до кордону, він зустрів козаків із сучави, які везли тіло його сина. Не зронивши сльози, старий гетьман глянув на синове тіло, а далі мовив: Дякувати Богу, що мій Тиміш загинув, як справжній козак, не дістався ворогові в руки. Потім наказав вести гріб у Чигирин, щоб помістити його в церкві. Похоронну церемонію відклав на закінчення військового походу. Прах молодого воїна зустріли 22 жовтня домна Розанда, яка щойно народила двійнят, і жінка та дочки Хмельницького. Гетьман у той час рішуче простував на зустріч із польським військом. Воно чекало його під жванцем на березі Дністра, дуже сильні оборонні позиції. Король мав під орудою понад 60 тисяч воїнів, з них 20 тисяч німців і 8 тисяч молдаванів чи волохів. На протилежному березі ріки ракуці зібрав більше 15 тисяч воїнів, угорців і трансильванців. Хмельницький був надто досвідчений, щоб на них нападати. Здалеку, спостерігаючи за польським табором, він узявся спустошувати околиці. Перехоплювати польські обози з допомогою невеликих козацьких або татарських загонів, що діяли нарізно. Тримав ворога в постійній тривозі. Наближалася зима. Не вистачало харчів, фуражу, військо не діставало платні, немало де сховатися від негоди, і, як це, звичайно, буває, до тих усіх лихоліть, що звалилися на жовніра, додалися ще й пошесті. З дня на день козаки чекали появи хана з Ордою, щоб завдати вирішального удару, зломленому і деморалізованому голодом, холодом та недугами польському війську. Масово дезертирували угорці, хоча їм платили краще, ніж іншим жовнірам. Вони казали, що не можуть воювати, бо не мають зимового одягу. Через кілька днів за ними пішли і волохи. Ще жодного разу, не вистріливши з гармати, Хмельницький бачив, що ворог більш як наполовину переможений. Справді, королівське військо було в такому ж становищі, як і в зборові. Аби зрозуміти періодичне повторення тих самих помилок, слід нагадати, що поляки мали звичай волочити за собою великі обози. Військовий табір перетворювався на ціле місто, і шляхтичеві так само важко було покинути свій намет, як городянину, залишити свою оселю. Незабаром довкола табору не стачило паші, коні падали тисячами. І щоразу важче й важче було здійснити якийсь маневр, а тут ще й недалеко глядність командирів, відсутність дисципліни в жовнірів, брак патріотизму, звичка грабувати. Якось Хмельницький сказав польському послові якби хтось із моїх козаків привіз із собою віз пожитків, я наказав би скарати його на горло. Він добре знав для того, щоб знищити військо шляхти, досить отаборитися і уникати бою. З тієї грізної пригоди Ян Казимир виплутався так само, як з-під зборова, підкупив татар, які пригнали, дізнавшись про його нещастя. Та на цей раз приниження було дуже велике. Іслам гірей недолюблював Хмельницького і, можливо, як волосся у порті, завжди був схильний захищати слабшого сусіда від сильнішого, аби підтримувати незгоду між християнськими володарями. Така незгода кріпила його силу. В даний момент. Польща була надто ослаблена, щоб викликати занепокоєння. Іслам Гірея стривожили наміри козаків щодо дунайських провінцій, а переговори з Московією, про які він, певно, здогадувався, ще раз переконали його в тому, що треба порвати із своїм колишнім спільником. Незважаючи на старання Хмельницького, татарин уклав мир. Окрім щедрих дарунків ханові та його радникам. Ян Казимир зобов'язувався сплачувати щорічну данину 100 тисяч дукатів. Більше того, він дозволив татарам плюндрувати руський край протягом 40 днів, брати є сир, але за умови, що дадуть спокій шляхтичам і католикам. Відчуваючи ще певну сором'язливість перед своїм колишнім спільником. А може, для того, щоб протидіяти союзові України з Московією, іслам Герей. Обумовив на користь козаків виконання зборівської угоди. Як тільки цей ганебний торг відбувся, Ян Казимир поспішив до Львова, де й перезимував, а Хмельницький вернувся на Україну, ще раз зустрічатися з королем не мав бажання. Діставши вільну руку, татарські загони розсипалися на Поділлі, підпалювали хутори та села, обкладали даниної міста і всюди брали в ясир чоловіків та жінок, не звертаючи уваги на їхній стан чи віру. Кажуть, що так було відведено у Крим більше п'яти тисяч бранців із різних поважних родів, яких мали намір продати в неволю. Та й Україна, в усякому разі, правобережні Дніпрові береги. Неймовірно постраждала внаслідок переходу варварів. Тручання Олексія Михайловича на захист козаків напередодні останньої військової кампанії Рада, скликана Хмельницькому Тернополі, підтверджують очевидно думку про те, що з 1653 року гетьман був сповнений рішучості віддати Україну під московське покровительство. Тепер він, певно, думав лише про те, щоб обумовити для свого краю. І себе особисто фактично незалежність, якої не вдавалося досягти від Польщі. 1 жовтня 1653 року цар скликав у Москві Зенський собор, на якому зібралися представники всіх станів держави. Секретар зачитав присутнім своєрідний маніфест, в якому були перераховані всі претензії царя до Польщі, і оголошувалося про його намір оголосити війну. Також зауважив, що запорізьке військо взялося за зброю для захисту православної віри, що воно просить московського опікунства і хоче стати підвладним цареві. Відмовити в цьому означає змусити благородний народ звернутися до турків чи татар. Після формального обговорення дума підтримала рішення царя і бурхливими вигуками схвалила війну з Польщею, а також. Прийняття України як провінції до складу Російської імперії. Через три місяці, коли вже московити рушили на Литву, запорізьке військо зібралося у Переяславі для виборів монарха. Перед тим Хмельницький порадився із старшинами, заручився їхньою підтримкою. Він вийшов посеред кола, запрошуючи кожного вільно висловити свою думку. Панове полковники, старшини. Воїни запорізького війська і всі православні християни. Всі ви розумієте, що ми не можемо більше жити без покровителя. Зібрав вас усіх тут, щоб ви вибрали одного з чотирьох, яких вам назву: Перший султан. Та це бусурман, ви знаєте, якого лиха зазнають християни в його краї. Другий це кримський хан, також бусурман. З необхідності ми погодилися на його дружбу і не раз у цьому самі каялися. Третім є король польський, та гадаю марно вам нагадувати все те, чого ми зазнали під владою тих панів, які пса краще поважали, аніж наш православний люд. І врешті останній – це великий цар східний, який разом із нами сповідує православну віру. З Московією ми є однією церквою. Одним тілом, головою якого є Ісус Христос, Той великий Князь зглянувся на наші просьби, прийняв нас своїм царським серцем. А хто не хоче йому коритися, хай іде звідсіль. Дорога вільна. Рада схвально загула, а Переясливський полковник уже голосніше запитав натовп, чи всі цього бажаєте. Так усі відповідали козаки. Хай буде так, вигукнув гетьман. Хай Господь береже вас під міцною царською рукою. Потім зачитали проект угоди чи, точніше, Конвенцію, скріплену монаршою згодою. В основних пунктах говорилося, що буде збережено волю та привілеї запорізького війська, підтверджені Зборівською угодою, так само, як і право обирати гетьмана. Призначати інші виборні посади і використовувати оренди для потреб запорізького війська та місцевого урядування. Україна зобов'язувалася щорічно робити цареві добровільний дар, однак побори мали відбуватися без участі московських воєвод. Також брала на себе обов'язок підтримувати царя у війнах, а він натомість обіцяв захищати її від будь-якого ворога, чисельні запорізького війська. Мала становити 60 тисяч козаків, зареєстрованих стараннями гетьмана. У ці часи межі території Запорізького війська і самої України були досить нечітко визначені. У новій угоді їх уточнювали. Козацька територія обіймала київське воєводство, Поділля і частину Волині. Після кожної статті читали згоду царя та його думи, висловлену такою звичною фразою Цар так велить. І такою є думка бояр. Одне лишень питання не було ще до кінця вирішено. Гетьман просив для запорізького війська права приймати чужоземних послів, що, як казав, завжди йому дозволялося, зате зобов'язувався повідомляти царя про всі дипломатичні зносини, які підтримуватиме. Цар погодився. Однак застерігав, що козаки можуть приймати лише послів із законними пропозиціями, а кожного, хто наважиться нав'язати переговори, які суперечать його інтересам, заарештують і передаватимуть у руки царя. І нарешті ніколи не прийматимуть хіба що за його неодмінною згодою, послів польського короля та порти. Жоден із тих пунктів не викликав заперечення. Однак кілька полковників, між ними і полковник Богун та всі бузькі козаки відмовилися присягати на вірність новому покровителю. Польний гетьман Сірко зробив більше, склав свої повноваження і поселився на Запорізькій Січі. Ця маленька республіка продовжувала існувати під шанобливим захистом козаків. Як тільки угоду підписали, Золотаренко, Швагер Хмельницького. З півдня вступив у Сіверщину, а зі сходу вторглися московити. На допомогу своїм генералам і сильним підкріпленням особисто прямував сам цар. Усюди московитів зустрічали як визволителів. Лише декілька міст спробували чинити опір. Цар обложив смоленськ з його могутніми укріпленнями і змушений був деякий час тут затриматися. Та князь Радзивіл, який поспішав на допомогу смоленську, був ущент розбитий князем Трубецьким і Золотаренком. Смоленськ відкрив свою браму наприкінці вересня 1654 року і визнав своїм правителем Олексія Михайловича. Успіхи московитів у Литві не спонукали шляхту до захисту Литовського князівства. Їхня ненависть до козаків була така велика. Що перебуваючи віч на віч із серйозною небезпекою, вони хотіли кинути все своє військо проти збунтованих підданих, бажаючи підборити проти них якогось іншого ворога, Ян Казимир став палко домагатися союзу з татарами. Іслам Гірей недавно помер, а його наступник Мухамед Гірей не наважувався приймати самостійне рішення без згоди з диваном. Прибувши до Константинополя для своєї інвеститури. Застав там послів хмельницького та польського короля, які одній наперед других пропонували порті продати свій союз. Деякі літописці кажуть навіть, що гетьман немов би запропонував султанові панування над Україною, однак той факт видається мало правдоподібним, і означав би поважне порушення однієї з найважливіших статей угоди незадовго після прийняття присяги на вірність цареві. Та як би там не було. Поляки взяли гору в дивані. Мохамед Гірею було наказано повернути зброю проти України. Вже закінчувався 1654 рік, і дотепер польське військо лише пильнувало кордону. Дізнавшись про те, що Богун відмовився скласти присягу вірності цареві, коронний гетьман Станіслав Потоцький хотів переманити його на свій бік і запропонував гетьманську булаву, якщо той подасть йому допомогу. Хитрий козак прикинувся, що охоче пристає на таку пропозицію, але сповістив про це Хмельницького, розповівши йому про свій задум. Хотів виманити потоцького в бік Братслава і там напасти на нього всім своїм військом. Мало бракувало, щоб хитрість закінчилася вдало, і Потоцький, проминувши кордон, потрапив у пастку. Однак його попередили про те, що йде на свою погибель. Він ще встиг хутко завернути військо на місце постою, зате зібравши все своє військо, що було доволі значним, поновив воєнні дії, був більш безжалісним та лютішим, аніж перед тим. У тому останньому змаганні шляхта і козаки показували подібну мужність, подібну жорстокість, були перевершені всі жахіття попередніх вторгнень, змушені віддавати територію наступаючому війську. Руси не палили хати, нищили майно, аби нічого не лишалося ворогові. Мешканці кількох сіл після довготривалого захисту своїх домівок радше заподіювали собі смерть, аніж мали потрапити в руки ворога. Бачили навіть, як жінки сідали на бочки з порохом і підпалювали їх, втративши своїх чоловіків та синів, поруч з якими воювали. План Богуна полягав, певно, у тому, щоб заманити поляків у глиб Поділля. А далі. Виснажувати їх облогою та битвами, чекаючи, поки підійде з достатньо військом Хмельницький і московити, а потім їх розбити. Але Богун кинувся в Охматів і відважно там змагався з усім польським військом. Ошукані свідченням татар, узятих у полон під час походу, гетьман та Бутурлін, котрий очолював московське військо, гадали, що поляки набагато слабші, ніж це було насправді. Не чекаючи підходу основних сил, із тридцятьма тисячами воїнів вирушили до Охматова, щоб зняти його облогу. Назустріч їм ішов Потоцький із своїм військом. 10 січня 1655 року, коли вже сутеніло, обидва війська зустрілися і зразу ж кинулися у шалений наступ. Цілих п'ять годин тривав бій на снігу. Серед темряви, яку постійно краяли спалахи від гарматних та мушкетних пострілів, був лютий мороз, і багато воїнів звалювалося на сніг, так і не діставши поранення. Нарешті кількість перемогла. Козаки та московити відступили, залишивши частину своїх гармат. Бутурлін розгубився, повів розмову про капітуляцію. Хмельницький. Хотів ще раз почати битву, як тільки розвидніється, а поки що похапцем отаборювалися. Враз безладні постріли сповістили, що зав'язався новий бій з аріргардом польського війська. З Ахматова вирвався богун і, показавши дивовижну відвагу, прорвав ворожі лави та з'єднався з гетьманом. Коли засвітало, Поляки побачили, що козаки готові до бою за трьома рядами сани і бруствером, складеним із трупів загиблих. Знову розпочався бій. Однак усі зусилля Потоцького виявилися даремними через той страшний захисний вал. Марно жертвував він для перемоги своєю найкращою піхотою. Виснажені втомою, спустошені після 20 годинного смертельного бою, обидва війська знеможено відступили, лишаючи на бранному полі тисяч трупів ще дотепер показують місце тієї кривавої сутички. Незважаючи на союз із царем, важко довелося б Україні в її змаганні з татарами і поляками, якби несподівано новий спільник не поклав на терези вагу своєї шпаги. 1654 року. Христина зреклася шведського трону, призначивши спадкоємцем Карла Густава, відважного принца, що палко бажав наслідувати подвиги Густава Адольфа. У нього була найкраща армія в Європі, у доброму стані фінанси, досвідчені воєначальники. Сам він виявив військовий талант у тридцятирічній війні. Скориставшись наймізернішим приводом, оголосив війну Польщі. Олексій Михайлович скаржився, що в дипломатичному листуванні немов би опустили кілька його титулів, а Карл Густав узявся за зброю тому, що польська канцелярія вжила лише двічі, а не тричі, як цього вимагав етикет, після його титулів слово Етцетера. Дослівно, не погоджуючись на вибачення за такий замах на свою гідність. Він вступив у Польщу на чолі 50-ти тисячного війська досвідчених воїнів, розбив коронне військо і, знищуючи все на своєму шляху, примусив відчинити перед собою браму Варшави. Польські протестанти, переслідувані інавірці, магнати, які заздрили фаворитам короля Яна Казимира, усюди зустрічали його як визволителя. За кілька тижнів йому належала половина королівства. Ян Казимир Утік до Німеччини, а його переможцеві біч пропонували корону. Вже кілька років перед тим Хмельницький налагодив стосунки із Швецією і підштовхував її до того, щоб вона напала на Польщу, скориставшись із безладдя у тому краї, і відібрала в неї кілька провінцій. Кажуть навіть, що пропонувався план поділу території Речі Посполитої між союзниками сусідами. Карл Густав не оминув пропозиції, яку Христина зустріла без особливого ентузіазму, і скоро погодився на союз із козаками. У той час, як шведи вторглися у Польщу з півночі, Хмельницький, позбувшись коронного війська, попрямував у її південні провінції, який сподівався приєднати до України. Майже підійшовши до Львова, натрапив на рештки шляхецького війська під орудою Потоцького і вщент розбив його. Врятувавшись від козаків, польський гетьман не мав іншого виходу, як визнати себе підданим Карла Густава. Простуючи українськими провінціями, гетьман повсюдно вимагав від мешканців присяги на вірність цареві своєму новому покровителю та водночас дарував їм привілеї запорізького війська, закликав брати зброю для захисту православної віри і набирав у козацтво. Генерал московитів зауважив, що Хмельницький більше чинить для себе аніж для царя, і від того неприязнь між двома полководцями з кожним днем зростала. Вона спалахнула під Львовом, обложеним їхніми військами. Змушені відчинити браму і визнати своїм покровителем Олексія Михайловича, магістратори міста відповіли ми поклалися на вашу волю, і добре знаємо, що не маємо звідкиля чекати порятунку. Але нашим благодійником був Ян Казимир. Ми присягали йому, якщо тепер присягнемо на вірність іншому господареві, втратимо вашу повагу і самі себе не поважатимемо. Слова, за які генерал московитів хотів покарати, наче за спробу бунту, сподобалися козацьким полковникам, і один із них, Тетеря, що мав певну освіту, звернувся до урядників Латиною Сітіс Константес Ет Генеросі. Постійне і благородне місто. Хмельницький повівся з ними дуже ввічливо, і стиха натякнув, що готовий зняти облогу, якщо місто сплатить контрибуцію. Пропозиція була відразу ж прийнята, і козаки в домовлений день відступили, пройшовши бойовими порядками перед захисними валами, не мов би вшановуючи таким чином постійність його мешканців. Обурений воєначальник московитів. Мав надто мало війська, щоб самому штурмувати добре укріплене місто, і незабаром також зняв облогу. Хмельницький ще стояв із військом під Львовом, коли прибув гонець от Яна Казимира. Перебуваючи в Сілезії, позбавлений володіння, король не тратив надії і пробував посіяти розбрат поміж своїми ворогами. Він доручив князеві Любомирському дві доволі протилежні місії. Підкупити гетьмана пишними обіцянками та відмовити його від Союзу з Москвою і підбурити хана, щоб той кинув усе своє військо на Україну. Хмельницький уважно вислухав посла, а потім, стиха порозмовлявши із своїми полковниками, вернувся до князя і сказав гарні ваші пропозиції. Чи ми їх приймемо? Послухайте невелику історію жив колись у нашому краї дуже сильний і заможний чоловік якому в усьому таланило. Мав він приручену гадюку, дуже сумирну і незлостиву. Щодня служниця клала її нори миску з молоком. Гадюка виповзала і пила молоко. Якогось дня господарів син тримав свою мисочку з молоком. Гадюка виповзла з нори і хотіла його скуштувати. Хлопчина вдарив гадюку ложкою вона його вкусила. Надійшов батько. Узяв сокиру і, хоча гадюка сховалася в нору, відрубав її кінче хвоста. Дитина померла, а гадюка тихо сиділа у своїй норі. Але батько позбувся свого майна, поздихали його отари, зачахли поля пшениці, відлетіли бджолині рої. Занепокоєний чоловік звернувся до ворожбита, а той мовив Усім своїм багатством ти завдячував гадюці. Ви були союзниками. Вона брала на себе усе те лихо, що спадало на твою оселю, а тепер це лихо звалилося на тебе одного. Нещасний хотів помиритися і поніс гадюці молоко. Ласкава гадюко, мовив він. Вийди із своєї нори, будемо друзями, як колись. Даремні твої слова, відповіла гадюка. Коли я згадую про свій хвіст, а ти про свого сина. Знову сполахує гнів. Вистачить того, щоб ти жив сам по собі, а я у своїй норі. При потребі ми ще зможемо один одному допомогти. Колись пане посол поляки жили у злагоді з козаками і не мали на що нарікати. Король ішов на війну, козаки поспішали йому на допомогу, і вони разом верталися з переможною піснею. Але діти короля я маю на увазі панів. Почали ображати козаків, позбавляти їх вольностей, давати їм стусани. Козаки їх кусили. Багато полягло козаків і панів. Тепер, коли обидва народи згадують про те лихо, якого собі взаємно завдали, їх охоплює гнів, і якщо навіть інколи доходять до злагоди, то незабаром знову спалахує війна. Найрозумніше буде. Якщо Польща відмовиться від української землі і залишить її козакам, а вони, як та гадюка, спокійно сидітимуть у своїй норі і не допустять злодія у королівство. Та я добре знаю якщо б навіть лишилося сто шляхтичів у Польщі, вони ніколи не відмовляться від своїх домагань. І я також знаю, що поки козаки тримають у рука зброю. Вони ні на йоту не поступляться своїми вимогами, а на цьому приятелю лишається вашим слугою. Не знайшовши відповіді на цю апологію, Любомирський доволі довго мовчав, а потім, витягнув із кишені суві і невеликий пакунок, прив'язаний печаткою, мовив до гетьмана Її королівська світлі знала, що я вас побачу, і доручила мені цього листа, а з ним і коштовності для дружини вашої величності. Не знаю, чи вона тут при війську, та я хотів би сповнити свою місію і вручаю їх у ваші руки. Хмельницький прочитав листа, зронив сльозу і вигукнув О Господи, Всемогутній, що я навпроти тебе? Мерзенний хроб, завдяки твоїй ласці славна польська королева власноруч пише до моєї Ганни, прохаючи бути її покровителькою передо мною. Ти все зробив, мій Боже, щоб славилося твоє ім'я на віки вічні. Після такого побожного вияву почуттів старий гетьман знову сказав Королева вимагає від мене неможливого, я не можу розірвати своїх угод із московитами та шведами. Щодо мене, то я схильний укласти мир за умови, що король та річ Посполита визнають нашу незалежність так, як іспанський король тількино. Визнав незалежність Голландії. А тепер до столу. Я схильний гадати, що Хмельницький щиро пропонував мир Польщі. Гордість, що була задоволена приниженням його колишніх володарів, змінилася почуттям великодушності властивої його натурі. Повернувшись на Україну, написав цареві вітання з перемогою його війська. Прохаючи для себе всі руські провінції, які проте належали до московської монархії так само, як і вся територія запорізького війська. Водночас він дізнався про місію Любомирського до татарського хана і відверто сказав іншому послові короля що більше не вірить словам короля, покірного у злигоднях і з верхнього у тому разі, коли фортуна йому посміхається. 1656 року. Польща, здалось, віднайшла свою колишню силу. Насильства шведів, образа католицької релігії, зневажливе ставлення до польської шляхти та її законів, викликали загальне обурення. Нація, яка дуже скоро визнала чужоземного правителя, не з меншим поспіхом виступила проти нього, відчувши себе покривдженою. Повсюдно організовували опір, усюди народ із великим піднесенням брався за зброю, щоб захистити свою незалежність. Чернецький здобув важливу перемогу над шведами, і Ян Казимир вернувся до Польщі. Карл Густав був змушений покинути Варшаву і відступив до Браденбурського курфюрста, колишнього польського васала, а тепер їхнього ворога. Із найповажніших помилок шведського короля слід вважати безцеремонність стосовно царя. Взагалі вони стали суперниками через володіння Балтійськими землями. Спритно скориставшись цим непорозумінням. Ян Казимир у вересні 1656 року уклав із московитами угоду, за якою річ Посполита зобов'язувалася після смерті свого короля покликати на трон Олексія Михайловича, а той обіцяв боронити її від шведів. За свідченням українських літописців у секретному параграфі того договору говорилося, що цар поверне Польщі Україну і зобов'язується погамувати козаків. Це твердження, мабуть, було викликане тривогою козаків від того, що цар відмовився допустити їхніх уповноважених на переговори у вільні. Та й сам гетьман почувався жертвою. Він знав, якщо Олексій Михайлович коли-небудь стане королем Польщі й пануватиме відповідно до польської конституції, то як і його попередники буде змушений дати шляхті повну владу. Боявся, що напередодні виборів цар покине козаків та їхніх колишніх гнобителів, щоб здобути собі більшість голосів у сеймі. Крім того, розповсюдження вололюбних ідей, породжених успіхами русинів, тривожило і Німеччину. Для їх вгамування імператор висловлював готовність вислати військо, і, врешті, нові союзники Польщі, Кримський хан та Султан постійно загрожували Україні вторгненням. Терплячи фізичні та душевні муки, гетьман впадав у глибоку меланхолію. І кажуть, що саме в той час він склав жалісну пісню, що досі не втрачає популярності і йому приписується, у цій пісні він уподобляє себе чайці, котру переслідують шуліки, пробуючи відібрати її чайнят. Та не був він людиною, яка впадає у відчай. Змушений згоджуватися на союзників, він уклав 26 вересня 1656 року мирну угоду з Ракоці, за якою Польща мала бути поділеною між Трансильванським князем, Шведським королем і Браденбурзьким Курфюрстом. До Швеції повинні були відійти королівська частина Польщі, Лівонія, Данськ і приморські землі. Прусія до Браденбурзького Курфюрста. Мазовія, частина Литви і Червона Русь до Ракоці. Для себе Хмельницький вимагав усі інші українські провінції. Бачимо, що Хмельницький дуже погано дотримувався тієї статті договору з царем, яка забороняла козакам налагоджувати стосунки з чужоземними правителями. Від перших днів 1657 року ракоці, підтриманий 12 тисячами козаків, вступив до Кракова, зайнятого шведами, і дістав присягу од його мешканців. Та незабаром. Зазнавши поразки під замосцям і відчуваючи загрозу з боку царя, котрий уже вважав Польщу своєю вотчиною і хотів зберегти її цілісність, на яку зазіхали татари і самі поляки, Трансільванський князь переконався, що найкраще королівство твій власний табір. Але і його незабаром важко буде боронити, бо нестримна анархія солдатів, які жили тільки грабунками, повсюдно піднімали проти нього місцеве населення. Хмельницький перебував на Україні, провадив розмови з претендентами на польський трон, постійно шукав союзників і, незважаючи на недугу, нічого не опускав, готуючи себе до непередбаченого. У квітні 1657 року прийняв нове посольство від Яна Казимира. Тепер, в основу договору, повноважний польський посол Беньовський клав визнання незалежності України та її повне відокремлення від Речі Посполитої. Від Хмельницького вимагалося лише надіслати додаткове козацьке військо для підтримки короля і відмовитися від союзу із Швецією та Ракуці. За цим договором, підписаним у червні того ж року, а згодом підтвердженим іншим мирним договором із союзниками Польщі татарами, кордони України встановлювалися майже такими, як і в угоді, за якою Хмельницький визнав покровительство царя. Таким чином він не покидав свого нового суверена. А якщо навіть вів переговори без його згоди і всупереч його забороні, то в усякому разі не ображав його монарших прав. В одній з розмов із гетьманом Беньовський спробував відмовити його від Московії. Чому, запитав він, ви не відмовитеся від покровительства царя? Повірте мені, що ніколи він не пануватиме у Польщі. Укладімо краще наш спільний союз, поляки і козаки, як колишні спільники, як вільні з вільними. Я стою однією ногою у могилі, відповів йому Хмельницький, і не зламаю мою присягу цареві. Який хосин королю та речі посполиті з такого немічного старого, як я? Якщо цей юнак, мов він, показавши на свого останнього сина Юрія, колись стане гетьманом, ніщо не завадить йому послужити королю. Під час тих переговорів ракоці попросив нової допомоги. Твердячи польським послам про те, що козаки з війська Ракуці є добровольцями і найнялися без його згоди, Хмельницький скликав військо і послав Юрія на чолі доволі великого загону на з'єднання з королівським військом. Та кажуть, що Юрій мав наказ правувати не так швидко і чекати, поки сама доля не вирішить суперечки між трансильванським князем та коронним гетьманом. Вона не примусила себе довго чекати, покинений козаками. Переслідуваний Чернецьким, Ракоці ганебно капіталював і вернувся у свій край. Уже кілька місяців сили Хмельницького більше не відповідали жвавості його мислі. Тривога, що пожирала гетьмана, ще більше ускладнювала його становище. Усі чагаринці помітили його прогресуючу недугу. І так, не би не було десяти виснажливих військових походів. Усіляких прикрощів та великої утоми від керівництва військом, що могли б підточити найміцніший організм, стали розповсюджувати щутки про його отруєння. Казали, що якось на Україну прибув польський шляхтич просити руки однієї з гетьманських дочок. Він подарував Хмельницькому кілька сулійок горілки і, припрошуючи його почастуватися, налив у чарку повільнодіючого отруту. У той час усі вірили в повільнодіючі отрути. Думка про злочин в очах більшості людей підтверджувалася тим фактом, що той поляк більше не показувався. Хоча гетьман і був виснажений недугою, однак із не меншою старанністю стежив за ходом складних переговорів. Недуга так швидко прогресувала, що вже можна було передбачити близьку й неминучу розв'язку, а тут до Чигирина. Прибули царські посли на чолі з Бутурліним, який товаришував Хмельницькому в його останньому бойовому поході. Вони прибули від імені свого монарха, щоб дістати від гетьмана пояснення його вчинків і дорікали йому за договори із Швеції та ракуці, які він уклав супереч існуючій обіцянці. Московити ще нічого не знали про його останні стосунки з Польщею. Хмельницький запевнив їх у своїй відданості. Пояснив усе воєнними потребами та політичними міркуваннями, а далі, несподівано перервавши втомлюючи для себе розмову, запросив послів до обіднього столу покуштувати те, що Бог дав. Більше з ними не побачився. Тверез, розсудивши, що йому лишається жити недовго, Хмельницький хотів зужити решту своїх сил для прощання із своїми співвітчизниками. На 6 серпня скликав велику раду запорізького війська, вийшов перед неї, підтримуваний двома старшинами. Був надто кволий, щоб самому ступати. Зазвичай зняв шапку і мовив схвильованим голосом: Братове, час і недуга кваплять мене. Не буду повторювати вам те, що добре знаєте. Лихоліття та нещастя, які витерпів руський люд під польською шляхтою. І страждання нашої православної церкви, переслідуваної папістами. Господь врешті простягнув над нами свою заступницьку руку, як зробив це колись над ізраїльтянами в Єгипті. Ми знову воздвигли наші вівторі і скинули ганебне ярмо. Та скільки це коштувало нам крові? Самі добре знаєте. Цілих десять років я посвятив служінню Батьківщині, не шкодуючи ні здоров'я. Ні життя свого, волею всемогутнього Бога недуга й старість звалили мене. Тепер я немічний, помираю і лишаю вас, мої братове, в вашій долі. Дякую вам усім, дорогі братове, за ту честь, яку мені виявили, обравши своїм гетьманом, за вашу вірність та слухняність. Дякую за вашу мужність у 34 битвах з поляками. Уграми, волохами і татарами. А ще дякую особливо за ту згоду і братерський союз, які підтримували нас у тяжкі дні. Повертаю вам булаву, бунчук, знамено, печатки, символи моєї влади. Виберіть собі іншого гетьмана, а мені, братове, вибачте по-християнськи, якщо слабкістю своєї людської натури когось з-поміж вас образив. Гартовані в жорстоких битвах старі козаки нічого не відповідали, а лише ридали. Хмельницький теж розплакався, але великим зусиллям, узявши себе в руки, продовжив Шкодую, братове, що не міг завершити всі війни так, як би мені цього хотілося. Тішив себе надією, що назавжди забезпечу вам свободу та незалежність. Звільню усі землі руські. Господь інакше розпорядився, я не зміг до кінця виконати свого задуму і помираю стурбованим вашим майбутнім. Не знаю, що станеться після моєї смерті, але, благаю вас, поки ще живу. Вільно виберіть собі гетьмана, як знатиму ваш вибір, помру із спокійним серцем. А що ніхто не наважувався відповісти йому, він повів далі Маєте досвідчених і тямущих людей, назвав кількох полковників і віддав перевагу Виговському. Він мій соратник уже з десять років, знає усю політику і може бути корисний військові, мовив. Ні, ні. Тисячоголосо гримнули голоси. За добре служіння війську Запорізькому, за пролиту кров, за мужність твою і розум, котрий визволив нас, прославив на цілий світ, зробивши нас вільним народом, хочемо славити тебе і після твоєї кончини, не хочемо іншого гетьмана, окрім твого сина Юрія. Самі полковники, запропоновані Хмельницьким, якнайскоріше хотіли голосувати за його сина. Я схвильований вашою любов'ю, братове, мовив старий чоловік. Вдячний вам за неї, та, мій син, шістнадцятирічне дитя, як зможе бути вашим гетьманом у такий тривожний час, вам потрібна досвідчена людина, а моєму синові будьте добрими порадниками, так виявити свою вдячність. Ми дамо йому добрих порадників, пообіцяли козаки. Хочемо мати над собою Хмельницького. Будемо любити його, тебе згадуючи, благословляючи, батечку наш. Довго він опирався, а далі, зборений на стійніст козаків, покликав свого сина і вручив йому булаву. Не гонорися, мій сину, мовив до нього. Шануй старших, будь привітний з товаришами, не ліпись до багатих і не зневажай убогих. Май рівну любов до всіх, тримай в серці боязнь перед Богом і, так як я, будь вірний своїй присязі. Якщо ж зламаєш її, зло станеться людям і лихо впаде на твою власну голову. А ви, мої друзі, підтримуйте його своїми порадами і живіть як брати. Мовлячи ці слова, знепритомнів його понесли з несиленого в домівку. Ще кілька днів він слабнув. Одержавши останні таїнства від Чернігівського архієпископа, розпорядився про свій похорон. Не хочу, щоб ховали мене в Чигирині, прохав він. Те місто надто довго було під гнітом ворогів руського люду. Поховайте у Суботові. На тій маленькій землі, яку здобув власною кров'ю, яку мені відібрано, і де розгорілося полум'я, що звільнило Україну. 16 серпня 1657 року гармати і жалобні дзвони Чигирина. Сповістили козаків про смерть їхнього гетьмана. Народи люблять знаходити в обраних ними вождях доблесті та вади свого власного характеру. Богдан Хмельницький був би завершеним типом козака: відважний, лукавий і завзятий, і звородженим хистом войовника. Його нестримність, справжня чи вдавана. Не завдавали йому шкоди в очах руського люду так само, як французів не шокували зальоти Генріха IV. Небагато правителів було більш абсолютних, і жоден так уважно не дотримувався звичаїв свого краю. У межах запорізького війська він, здавалось, був лише покірним виконавцем рішень їхньої ради. Вся сила його влади полягала в переконанні козаків у його непорушній відданості їхнім інтересам. Його властолюбство походило, правду кажучи, від патріотизму чи радше від абсолютної відданості тій дивній спільності, яка звалася запорізьким військом. Він хотів заснувати шляхту, подібну до польської, але вона мала бути не такою жорстокою і доступною усім людям доброї волі. Що ж до піднесення селян до рівня козаків. То такої думки ніколи не мав, хоча довкола себе її збуджував, так що навіть сама Німеччина, як і чужі слов'янські звичаї, поважно цим стурбувалася. Надто слабий, щоб самому завоювати свою незалежність, мусив годитися на принагідних спільників, шукаючи, однак, таких, що не могли б ним правити вельми скромними засобами, із союзниками, яким завжди видавався підозрілим і котрі кидали його так само легко, як він сам їх залишав. Хмельницький зумів протягом десяти років тримати Україну вільною від будь якого чужоземного гніту. Можливо, зумів би зміцнити основи її незалежності, якщо б дійшов до влади більш молодим або ж передав її не менш досвідченому керівникові від себе, помер у розпачі за майбутнє своєї батьківщини, передбачаючи, що його син Юрій не зможе продовжити його діло. Обережно повівшись з Польщею, яка два рази була під його ногами, Хмельницький, однак, завдав їй найбільш відчутного удару, відібравши Україну і, так би мовити, звіривши московитам таємницю вразливості Речі Посполитої. У день гніву він приготував її поділ.